Бюджет у нас за березень недовиконано на майже 25 мільйонів, і за квітень недовиконано на 23 мільйони 300 тисяч гривень. Тобто фактично ми маємо мінус 50 мільйонів лише за 2 місяці. Це величезні гроші. Це половина ремонту проспекту Волі або більша половина, або ремонт щонайменше 10 прибудинкових територій. Тому від величезної кількості планів доведеться нам відмовитися, і ми планували капітально відремонтувати проспект Відродження, бульвар Дружби народів. Від цих проєктів на цей рік доведеться відмовитися. Ямковий ремонт буде проводитися. На превеликий жаль, сьогодні є постанова номер 590 Кабінету міністрів України, яка обмежує видатки навіть і на поточний ремонт доріг. Чекаємо найближчим часом розблокування цих платежів і будемо приступати і до поточного ремонту, і до нанесення розмітки, і до всього іншого. Відмовимося від реконструкції парку 900-річчя на цей рік, від інших інфраструктурних об'єктів в галузі культури, спорту і освіти, на жаль, також. В світі будемо робити лише те, що критичне. У нас в двох садочках критична проблема з дахом. Будемо намагатися її вирішити. Ви згадали про освіту. Держава також, ну так би мовити, забрала з бюджету громади частину субвенції. Так, яка це сума? 60 мільйонів гривень. Як це відобразиться на педагогах? Ну, звичайно, що доведеться окремі доплати скоротити. Якщо сьогодні експериментальні години не проводяться, то, звичайно, що за них доплати давати буде несправедливо. Якщо сьогодні група продовженого дня в школах не працює, звичайно, що ми також не можемо оплачувати групу продовженого дня. Якщо сьогодні інші додаткові факультативні якісь речі не працюють, звичайно, що ми їх не будемо оплачувати. Тому будемо намагатися. Ми не будемо переводити на прості дитячі садочки. До 40 тисяч жителів нашої громади сьогодні знаходиться за кордоном. Якщо ми сьогодні, скажімо, переведемо на прості дитячі садочки, а ми очікуємо ще одну хвилю еміграції. Вони просто будуть змушені виїхати в Польщу, тому що вони не зможуть тут прожити. І коли нам треба буде відновлювати садочки, хто буде в цих садочках працювати? Сьогодні повноцінну роботу садочків ми не можемо запустити. Зараз створена комісія відповідним розпорядженням, яка перевіряє садочки, складе акт і визначить садочки, які придатні для використання в воєнний час. Буде збільшена кількість вихователів в порівнянні з звичайним періодом життя. Декілька чергових садочків однозначно буде відкрито в найближчий час. І ми створили центр підтримки евакуації бізнесу для того бізнесу, який вирішив перемістити свою діяльність в нашу громаду, надається консультація нашими спеціалістами і допомога в підборі, якщо це складські, виробничі, інші приміщення. Є вже декілька підприємств, які до нас переїхали. На жаль, це не відбувається настільки активно, як би хотілося, тому що в інформаційному просторі завжди ми можемо чути інформацію про загрозу зі сторони Білорусі. І люди теж трошки, скажімо, побоюються цього. Сьогодні ми думаємо над створенням такого індустріального хабу за прикладом Жешова. Принцип буде дуже простий. Міська рада виділить земельні ділянки, яка необхідна. Це орієнтовно 60-80 гектарів землі. Підведе електроенергію, підведе водопостачання за власний рахунок. Підприємства будуть купляти ці земельні ділянки на аукціоні. Відповідно, будуть сплачуватися податки і будуть створюватися робочі місця. Тобто ми будемо створювати всі зручності для того, щоб підприємство приїхало і могло одразу починати будівництво. Ми максимально навели лад, завезли все необхідне, матраци, воду, все, що може бути необхідно людям, які знаходяться в укритті. Тому сьогодні комунальні наші укриття, абсолютна більшість, там, де це можливо, вони знаходяться в нормальному придатному стані. Переобладнуємо під укриття ті приміщення, які можуть використовувати, наприклад, парковка, там, торгово-розважальних центрів, підземні паркінги, інші приміщення. Працюємо з підприємцями, приміщення релігійних споруд. На наступну сесію буде винесено проєкт рішення, яким буде зобов'язано забудовників в майбутньому обов'язково будувати багатоквартирні будинки з захисними спорудами. Зроблений запас води максимально, який можливо в місті, 40 тисяч метрів кубічних. В резервуарах нашого комунального підприємства «Луцькводоканал» зроблені інші запаси. Я сьогодні не хочу говорити, де, тому що ця інформація може бути використана, скажімо, при ощадливому споживанні води. При відключенні електроенергії нам вистачить цієї води на тиждень. Сесії виділили 10 мільйонів гривень для придбання стратегічного запасу продуктів. Сьогодні ці продукти придбані, вони знаходяться в різних точках міста, на різних складах. На випадок, якщо загостриться ситуація і буде важко доставляти з однієї точки в іншу, на 200 тисяч гривень ми зробили замовлення стратегічного запасу ліків для нашої громади. Вони також знаходяться на відповідних складах. Є запаси крові, є все необхідне. Сьогодні Луцька міська клінічна лікарня облаштована в
бомбосховищах вже операційні на випадок того, якщо буде загроза, переобладнано бомбосховище під місця для того, щоб там знаходилися пацієнти, які будуть у лікарні. Тому в штатному режимі працюють, однак разом з тим і готові до позаштатних ситуацій. Спілкуємося постійно з правоохоронними органами, тримаємо зв'язок і з обласним управлінням поліції, і з патрульною поліцією, і з Луцьким районним управлінням поліції, нещодавно призначений новий керівник. А також спілкуємося із територіальною обороною Луцькою. Півтора тижні тому відвідували, завезли їм допомогу, та яка необхідна, бронежилети, медичні засоби, розгрузки, квадрокоптер. Ми виділили 1 мільйон гривень на матеріально-технічне забезпечення і здійснювали харчування територіальної оборони, також допомогу, яка була зібрана із внесків наших працівників. За березень місяць було зібрано і виділено понад 1,6 мільйона гривень. І продовжується ця ініціатива. Також ми виділили 1 мільйон гривень на наш батальйон «Луцьк». Це добровільне формування територіальних громад. Підпорядковується батальйон «Луцьк» командиру. Командир координує свою діяльність із відповідними збройними силами, з відповідними підрозділами, із територіальною обороною, з військоматом. І виконує абсолютно різні завдання, як охорона правопорядку і громадського порядку в нашому місті, так і виконують завдання за межами нашої територіальної громади, наприклад, такі як допомога охорони державного кордону. На добровільних засадах працюють, вони отримують якусь заробітну? На добровільних засадах. А хто ці люди? Абсолютно різні люди. Переважна більшість людей, спочатку це були ветерани АТО, ветерани інших, скажімо так, військових дій, ветерани війни в Афганістані і так далі. Люди, які знають, що необхідно робити в разі виникнення загрозливої ситуації. Скільки зараз таких людей, чи ви назвати цифру? Не можу назвати цифру, тому що вона змінюється постійно. Але сьогодні цих людей достатньо для того, щоб наше місто могло бути спокійне за сухопутний наступ. Щорічна грошова допомога 10 тисяч гривень на сім'ю. Це для дітей загиблих героїв. Щомісячна допомога в розмірі прожиткового мінімуму. Це трошки більше 2,5 тисячі гривень. Оплата 800 гривень на комунальні послуги на кожного члена сім'ї загиблого. Це безкоштовне лікування, зубопротезування, безкоштовні навчання, отримання водійських прав, комп'ютерні курси і багато-багато іншого. Санаторно-курортне лікування, користування нашим центром реабілітації для учасників АТО. Навіть зараз, під час повномасштабної війни, вони всім цим можуть користуватися? Так, звичайно. Реальна кількість переселенців сягає більше 16 тисяч громадян. Створений центр допомоги переселенцям в нашому палаці урочистих подій, соціальна їдальня для переселенців, де вимушено переселені особи можуть прийти і отримати ситний гарячий обід. В чотирьох наших навчальних закладах щодня харчується близько 2,5 тисяч людей. Сьогодні вже більше 70 тисяч гарячих обідів видано цими столовими. З 22 березня почала роботу ця програма, цей проект. Вже виділено понад мільйон гривень. Якщо буде зберігатися така ж кількість людей, орієнтовно 1,4 мільйона гривень буде коштувати нам харчування такої кількості переселенців. Намагаємося активно працювати з дітьми. Це ми проводимо різні майстер-класи, арт-терапію, заняття мистецтвом для того, щоб теж дітки відійшли трошки від цього всього. Змінили дату початку Другої світової війни. І зараз залишилася зірка на стелі, яка буде також, питання з нею буде вирішено через деякий час, тому що необхідна дуже, дуже висока вишка, якої в нашому місті немає. 150 тисяч гривень роботи з демонтажу, але хочу зазначити, що під час демонтажу ці зірки, ці всі інші символи були прикріплені таким чином, що не вдалося їх демонтувати без пошкодження цих гранітних плит, тому ці роботи включають в себе і демонтаж, разом з тим і відновлення благоустрою, тобто монтаж нових гранітних плит для того, щоб наш меморіал не виглядав зруйнованим, якимось понівеченим. Завершили перейменування вулиць. Зараз комісія по перейменуванню також працює над тими вулицями, які не носять назву радянських діячів, однак які варто було б перейменувати. З 25 лютого по сьогодні я отримав 3353 гривні на руки заробітної плати. Я написав в березні ще
чи не пригадую, коли написав заяву про те, щоб всі премії, всі надбавки, всі доплати відраховували і передавали на потреби нашої армії. Щодо преміювання, в міській раді інакше. У нас є оклади, які встановлені Кабінетом міністрів України, і вирівняти до справедливих умов цю плату можна преміюванням. Посадовий оклад головного спеціаліста – 5,5 тисяч. Якщо людина буде отримувати 0% премії, звичайно, хто буде працювати на 5,5 тисяч, значно зменшено розмір преміювання наших працівників, що обумовлено і дефіцитом бюджету. Довелося нам змінити пріоритети нашої діяльності. Сьогодні ми сконцентровані переважно на допомозі військовим, на допомозі переселенцям, на допомозі іншим містам, тому що наш Луцький центральний пункт допомоги доправляв вантажі і в Київську область, Харківську, Миколаївську, Житомирську, Чернігівську, фактично в усі міста, де була в цьому необхідність. Звичайно, що ми підтримуємо життєдіяльність нашого міста, слідкуємо за тим, щоб транспорт ходив, щоб було придбано чисто, навіть намагаємося з квіти висадити, щоб людям настрій підняти. Раніше ви щодня у відеозверненні розповідали, який стан справ в громаді. Чому відмовились від цієї практики? Відпала потреба гостра в цьому. Той час був дуже складний, він був критичний. І багато людей чекали, вийде міський голова чи не вийде, втік він десь за кордон чи не втік. От тому виходив двічі в день в ефір для того, щоб розповісти, які новини. Сьогодні, скажімо, ситуація дещо стабілізувалася, і вона один день від іншого не надто відрізняється, і тому відпала потреба в таких щоденних відеозверненнях зранку і ввечері.